водоспоживання до європейських норм. У столиці констатують зниження обсягів споживання води. Раніше нормою для однієї людини на добу в Україні були 300 літрів, що на третину більше, аніж у Європі. Відтак, Київ в цілому споживав понад 1,5 мільйона кубометрів на добу. Нині ж ця цифра скоротилася до 1 мільйона кубів. Втім, до економії призвели аж ніяк невисокі тарифи. Вони сьогодні у Києві у 5 разів нижчі, аніж у середньому у світі. Трохи більше 3 гривень за тонну води. І покривають лише 58% собівартості її виробництва. Зниження споживання зумовило зменшення виробництва у промисловості. Кожен рік зниження відбувається на 4-5%. И динамика, тенденция снижения, она еще не остановилась. 750-800 тысяч. Вот это реально прогнозируемая цифра водопотребления Киева в ближайшие, наверное, 10 лет. А ось споживання бутильованої води в Україні ще далеке від європейських показників. Як констатують фахівці ринку, нині середньостатистичний українець за рік випиває майже 41 літр консервованої води. При цьому щорічні обсяги споживання води у бутлях зростають на 20%. А ринок, за оцінками експертів, на сьогодні сягає 65 мільйонів євро на рік. Є певне зростання, незважаючи на те, що Україна переживає важкі часи. Можу сказати, що кардинально, але досить значно змінилося ставлення людей до свого здоров'я. Втім, експерти скептично ставляться як до якості бутильованої, так і іншої фасованої води, котру позиціонують як питну. Адже її сьогодні фактично ніхто не контролює. Які ефективність фільтрів? На думку експертів, половина з них просто імітують очищення. Вода Дніпра загрязнена органікою. И наши очистные сооружения ее не могут почистить. И те фильтра, которые массово сегодня продают, я имею в виду такого недорогого ряда, там до 300, до 500 гривен, они не очищают эту воду от органики. Не рекомендують фахівці і кип'ятити воду. Єдиний спосіб підготовки питної води, доступний пересічним українцям, це заморожування.